Люди, взагалі з нами всіма щось не так, і про це слід би поговорити потім. Але з біохакерами щось не так у спосіб, який можна викрити. І вже час це зробити. У світі біохакінг популярний з 2016 року, в Україні з 2017. Минув час кредиту довіри, вже слід зробити судження, чи ця штука взагалі корисна. Я не говорю про біохакерів, котрі вивчають біологію у лабораторіях, створених благодійним коштом або зі своєї кишені. Це теж біохакінг, але це зовсім окрема течія і лише повага до цих людей. Найбільше бісить в біохакерах те, що вони не стали джентльмен-науковцями, тобто хорошими науковцями за свій рахунок. Вони не додалися до науки, а в науці надто мало людей. Ну, тобто біохакінг науці насправді не потрібен, науці потрібне необмежене фінансування, але в умовах нестачі фінансування можна деякі речі компенсувати розумними людьми. І біохакери претендували на те, щоб бути розумними. Байдуже винахідливий він чи ні, якщо він вважає, що його врятує молитва. І якщо ти розумний і вмієш правильно обробляти інформацію, то ти можеш відтворювати експерименти, які показані у наукових публікаціях, шукати з них корисні і з часом навіть просунутися настільки, щоб деякі експерименти дизайнувати самостійно і проводити вперше. Так як Баррі Маршалл, котрий не був біохакером, був ученим, коли провів свій експеримент, і його ідея полягала в тому, що виразку шлунку викликають Helicobacter pylori. Він випив культуру Helicobacter pylori, щоб показати, що у нього виникне виразка шлунку від них, і в нього справді спочатку виникло подразнення слизової, далі виразка, і цю виразку він успішно вилікував антибіотиками. Але світова медична громада ще 20 років приймала той факт, що в більшості випадків виразку шлунку викликає Helicobacter pylori. Таких людей нам потрібно більше, людей, котрі можуть провести експеримент і щось продемонструвати. І у біохакерів є окремі успіхи. Зокрема, вони показали, що справді один з протиракових препаратів може збільшувати чутливість очей. Закрапали цей препарат у вигляді крапель одному зі своїх. І після цього він здобув на декілька годин нічний зір в десятки разів чутливіший, ніж у середньостатистичної людини. Через деякі етичні норми не можна проводити на людях експерименти ризиковані. Тобто навіть якщо ви вважаєте себе розумним, добре прорахували ризики, добре прорахували, що насправді шкоди не буде, і біохакери, окрім виконання експериментів просто дуже цікавих і популяризації цих даних, вони могли б обходити деякі етичні норми науки, проводячи експерименти на собі, що взагалі-то викликає повагу. Але, як я сказав, успіхи окремі, а загалом рух не працює. Рух не став відкриттям, тобто припинив бути відкриттям, і для адекватного сприйняття його вже слід закрити. Тому що якщо щось не працює, то це не наука. І при цьому ми продовжуємо цінувати вклад біохакерів. Зокрема, вони долучилися до популяризації фітнес-трекерів. Ми почали більше слідкувати за своїм здоров'ям. За останні 3 роки кількість людей, які носять фітнес-трекери, збільшилася в рази. Також збільшилася кількість людей, котрі цікавляться схудненням і взагалі здоровим способом життя.
Збільшилася кількість людей, котрі секвенують свою ДНК. Щоправда, поки що це не дуже змістовно, тому що в інтерпретації даних ДНК все працює поки що так. Ви даєте ці дані одному фахівцю, даєте іншому фахівцю, даєте третьому фахівцю, і всі вони на одних і тих же даних видають вам назад різні поради, видають вам різну інтерпретацію. В науці, коли ми бачимо щось, що не працює, що можна спростувати, ми відразу це робимо. Тому від біохакінгу слід відмовитися з позиції, яку називають нульовою терпимістю. Насправді це, іншими словами, науковий принцип відмови від методології, яка призводить до помилок. Хоча біохакінг починався добре, він починався з ідеї стати кращою версією себе, як мінімум, а насправді дожити до нескінченного продовження життя і займатися великими речами, мріяти і будувати щось велике, але всюди є людський фактор, і люди все запороли. І тепер, особливо в Україні, біохакінг нам продають неадеквати, котрі з такою ж радістю розповідали б вам про те, як далекі планети впливають на вашу долю, чи про те, як стати просвітленим, встромивши собі у задній прохід огірок. Я не кажу, що все, що пропонують біохакери, не працює, але все, що працює, пропонують нам і інші галузі, зокрема галузі, які намагаються бути адекватними. Медицина, наука. І так, повноцінний 8-годинний сон працює. Обмеження калорійності харчування, але дотримання повноцінного раціону працює. Деякі препарати працюють. Працює уникнення неконтрольованого стресу. Працює звернення по медицину. І навіть розумні фізичні навантаження працюють, при цьому не є зайвим контролювати параметри свого тіла за показами гаджетів, за порадами, які взяті із досліджень, де показано продовження тривалості життя для людей або покращення роботи мозку. І навіть деякі драстичні речі, наприклад, мікродози заборонених, особливо в нашій відсталій країні, речовин, теж схоже, що можуть покращувати роботу мозку або продовжувати його життя. Але майже всі ноотропи і БАДи не працюють. Медитація і консультації з психологом не працюють. Детоксикація і дофамінове голодування не працюють. Позитивне мислення, візуалізація, залуження крові, білкові дієти не працюють. А спортивне харчування – це взагалі жахливе лайно. Причому для нашої країни біохакінг як галузь міг би бути навіть більш важливим, ніж в розвинутих країнах, тому що у нас все дуже погано з медициною. Популяризуючи те, що справді працює, популяризуючи успішні результати, зрештою ми могли би відіграти назад тих 10 років, на які ми живемо менше, ніж в середньому люди в Європі. Ми ніби теж Європа. Тільки щось непомітно. Так, ми маємо право вимагати майбутнього, маємо право вимагати технології, так само, як щороку автомобілі стають кращими, ніж ті, які були раніше. Так само ми можемо сподіватися, що будуть ставати кращими ліки, будуть ставати кращими інформація про організм, про мозок і про те, як прожити довше. Ми можемо вимагати цих покращень у вигляді готовності купити це. Біохакери звернули нашу увагу на те, що можна вимагати більшого, можна довіряти технологіям, помірно, звісно, можна мріяти про майбутнє,
Але сам біохакінг не виконує обіцянок і уже не обіцяє нічого вартого уваги. Наука поступово починає нам обіцяти більше, ніж біохакінг. Мила моя, давай! Більше! Вимагай! Тільки із меншим навантаженням міфів, меншим навантаженням казочок. Якщо ви не хочете помирати, вам потрібно, щоб інформація продовжила вам життя вдвічі, або якщо вам вже багато років, то ще більше, тому що інакше може щось не спрацювати і для вас все закінчиться. Тому що, якщо ви просто повірите комусь, а це не працює, то ви не проживете 140 років, ви можете собі ще нашкодити і прожити менше, ніж в середньому ваш організм здатен. Так от, поза цим всім, біохакери популяризують доволі тупі ідеї, наприклад, що можна не тільки продовжити своє життя, а і до якихось небачених висот піднести свою ефективність, зокрема свою інтелектуальну ефективність. Більш адекватні біохакери кажуть, наприклад, дивіться, всі дослідження по біологічно активних додатках, які ви застосовуєте, недостатньої якості. Вони просто не є не те, що гарантією, навіть скільки-небудь чесним свідченням того, що справді все відбувається так, як пропонує продавець цього біологічно активного додатку, і те, як пропонує наша віра в чудеса. Could you forgive me after all we've been through? Краще біохакером не називатися, тому що це слово занечищене. Тому що зіпсоване поняття і галузь насправді засмічена неадекватними персонажами, неадекватними практиками, легковірством і тупістю, просто тупістю. Як би я не симпатизував потенційному, можливому успіху біохакінгу, я розумію, що він не працює, і слід просто відмовитися від цього поняття, щоб не бути одним із неадекватів, яким це поняття подобається. Нехай, можливо, за кілька років вони дадуть ще якісь результати, які повернуть нашу довіру. Хоча ще пару років тому я був оптимістом біохакінгу і навіть прочитав пару лекцій про те, яким би міг бути біохакінг у руках розумних людей. Тобто, запам'ятайте цю умову. Якщо ти достатньо розумний, але треба вміти йти з поганого кіно. Ось такі справи. Будьте злими до поганих ідей і вкладайте гроші в науку. Я не знаю.